17 квітня урочистою літургією Вечері Господньої розпочалося пасхальне тридення у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії. Святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський. Проповідь виголосив отець Роман Брода, вікарій митрополичої базиліки. Після літургії слова, згідно з традицією, яку започаткував сам Христос на останній вечері, архієпископ зняв літургійні шати, аби омити та поцілувати ноги 12 чоловікам, як це робив Ісус апостолам. Після завершення святої меси дари були перенесені до темниці, а з вівтарів були зняті всі обруси до Великої Суботи. Великий четвер – це день встановлення таїнства священства та Євхаристії. Тож молодь від імені цілої парафіальної спільноти привітала священників та єпископів, дякуючи їм за пастирське служіння. To i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.